шаленому темпі сучасного життя жінки просто не можуть дозволити собі витрачати багато часу на повсякденний макіяж. Але, на щастя, сучасна індустрія краси настільки стрімко розвивається, що тільки встигаєш дивуватися новинкам. Сьогодні ми дізнаємося, як максимально зекономити свій час. Це велнес-шоу на здоров'я, і ми прийшли у салон Лонда, аби зробити ламінування брів та вій. Про нарощування вій чули всі, а багато хто навіть пробував цю процедуру на собі. Проте зараз ця мода поступово відходить в минуле, і все більше людей надають перевагу саме ламінуванню. Чому? Дізнаєтеся далі. Безусловно, нарощені ресниці дають некоторий ефект, який ламінування не повторить. Но нужно понимать, что, во-первых, этот эффект искусственный. Во-вторых, при постоянном наращивании, как ни крути, ресницы портятся однозначно. Используются различные химические составы, которые входят в состав клея, на который может быть аллергия, и часто такое бывает. Плюс не сильно натуральный вид. Если вас устраивает такое состояние дел, то, конечно, наверное, стоит выбрать наращивание. Это сокращает макияж утренний и время, затраченное на утренний макияж. Но ламинирование, во-первых, укрепляются свои ресницы, они становятся более пушистые, они становятся со временем более длинные. За счет того, что в составе используется кератин. Взгляд становится более открытый, потому что ресницы загнутые, соответственно, получается такой несколько как лифтинг-эффект. И при постоянном использовании, при постоянном повторении этой процедуры, всегда ресницы становятся более длинные. Ламінування робиться для того, аби підкреслити натуральну довжину і красу ваших вій, зробити їх міцнішими та додати об'єм. Таку процедуру, під час якої вії підкручують і фарбують, рекомендують навіть після нарощування, адже ламінування сприяє відновленню вій. Причому при ламінуванні не нужно совершенно использовать тушь. Это опять же очень удобно. Ви можете совершенно свободно трогать глаза в течение дня. Оказывается, как я для себя увидела, тушь тоже портит ресницы. Ресницы выпадают, ресницы становятся слабее. Плюс, конечно, стоит напомнить о том, как вы эту тушь вечером снимаете. При ламинировании вы тушь не используете, она вам просто не нужна. Тобто не те, що не шкодить, а навіть і може зробити краще наші вії. Да, для меня это было откровением. Все процедуры, которые я предлагаю своим клиентам, я всегда пробую на себе. Причем я вначале их пробую, потом проходит определенный период времени. И я даю уже, скажем так, свое экспертное заключение на себе. Я пришла к выводу и была очень удивлена, что оказывается с ламинированием действительно ресницы становятся длиннее, становятся гуще, становятся более такие роскошные. Мои все почти клиенты, которым я предложила ламінування, всі це замічають однозначно. А ламінуючи брови, майстер задає напрямок волоскам, який потім легше повторити в домашніх умовах. Насправді, зараз трішечки хвилюючий для мене момент, тому що подібних процедур зі своїми бровами або віями я ніколи не робила. І мені дуже хочеться, аби все в результаті виглядало максимально натурально. Але я впевнена, що косметолог врахує усі мої побажання. Тож, ідемо наводити красу. На процедуру краще приходити без макіяжу, або ж зробити демакіяж вже в салоні. Як такової підготовки к ламінуванню ресниць не существує, рівно як і підготовки к ламінуванню бровей. Единственное, что, конечно, перед самой процедурой я провожу аллергические пробы, то есть наношу на сгиб локтя состав. Почему? Потому что все равно туда входят, там, допустим, тот же кератин, какие-то отдушки, чтобы знать, какая будет реакция. На самом деле мы не наносим ничего на корень ресниц и на корень волосков бровей, поэтому, в принципе, каких-то, скажем так, последствий ждать не приходится. Если говорить о противопоказаниях, то существуют относительные противопоказания и те, которые абсолютные, их очень мало. И нужно это понимать, что, конечно, если у вас, допустим, какие-то заболевания офтальмологические, там, конъюнктивит, или там вы после операции, после блефаропластики, то, конечно, не стоит делать ламинирование ресниц в этот период. Некоторые мастера считают, что не стоит их делать и, допустим, в период менструального цикла. Конечно, опять же, относительным противопоказанием существует беременность и лактация, хотя относительно. То есть, как таковых противопоказаний к ламинированию нет. Начинаем нашу процедуру. Будет она длиться около полутора часов, поэтому здесь можно отдохнуть и поспать. Начинаем мы с того, что мы изолируем нижние ресницы специальными патчами.
гідрогелевими. На першому етапі процедури майстер підбирає валик потрібного розміру, який сформує вигин, і закріплює на ньому вії. Це, мабуть, найменш приємна частина ламінування, хоча дискомфорт зовсім незначний. Далі на вії наносять хімічний компонент, який закріпить вигин. А ось на третьому етапі волоски покривають засобом з кератином, аби нейтралізувати дію хімії та підживити ваші вії та брови. Іде обновлення своїх ресниць, вони становяться просто більш розкошними. Якщо говорити о тому, що ламінування не портит, оно просто даже и лечит ресницы, если сравнивать с наращиванием ресниц. Процедура триває приблизно 1-1,5 години. Можна навіть встигнути поспати. Все одно очі закриті. На останніх етапах вії та брови профарбовують і покривають засобами для догляду. І готово. Повторяется процедура раз в полтора месяца, и повторяется она почему? Потому что свои реснички выпадают, на ее место вырастает, вместо той загнутой реснички, которую фурмам мы придали, вырастает своя ресничка, которая, естественно, идет под тем, углом и под тем наклоном, который ей свойственен от природы. Вартість ламінування вій залежить від салону і коливається від 650 до 1500 гривень. Посмотрите, пожалуйста, на результат работы нашей. Я навіть не думала, що у мене такі довгі вії. Да, всі так реагують. Ресниці дійсно, вони розкриваються в новому світі. А як тепер доглядати за віями і за бровами? Перші сутки не умиватися, тобто нам не можна їх мочити. Для того, щоб состави, які ми наносили, лучше укрепились. І все, так? Да? Це весь догляд? Так. Да. Це все, що требується при ламінуванні ресниць. Ви можете спати як угодно, ви можете їх не розчесувати, ви можете чесати очі після того, як пройдуть перші сутки. Чудово. Тобто, окрім того, що це виглядає дуже естетично, це ще й не шкодить нашим віям та бровам. Обов'язково робіть такі процедури, пам'ятайте, що ви прекрасні, і несіть свою красу у світ разом із Wellness Show на здоров'я.